в нашій студії Олена Козар, лікарка-епідеміологиня Хмельницького обласного центру громадського здоров'я. Добрий вечір. Добрий вечір. Пані Олена допоможе нам більш детально з'ясувати, які щеплення бувають, кого, коли і для чого імунізують. Пропоную почати розмову з планових щеплень дітей. Тих, що роблять за українським національним календарем щеплень, від скількох хвороб обов'язково треба щепити дітей і коли? На сьогодні дійсно є національний календар щеплень, який затверджений наказом Міністерства охорони здоров'я номер 595. І дійсно є 10 інфекцій, від яких потрібно обов'язково щеплюватися. Це є туберкульоз, дифтерія, правець, кашлюк, поліоміеліт, кір, паротит, краснуха, гемофільна інфекція і щеплення проти гепатиту Б. Це є ті щеплення, які визначені національним календарем щеплень, і кожна дитина, ну і, звичайно, дорослий, має обов'язково його отримати. Батьки про це попереджають, батьки знають, як це робиться? Батьки знають обов'язково, як це робиться, тому що перше щеплення ми отримуємо ще в пологовому будинку туберкульозу вакциною БЦЖ. І надалі ми розпочинаємо щеплення АКДП вакциною проти дифтерії, правцю і кашлюку. Вона йде в 2, 4 і 6 місяців, це щоб до року отримала, а в подальшому у 18 місяців вже, в півтора року. Тому батьків знають, викликають на це щеплення, і кожна мама своєю дитиною приходить на визначений день. Деякий час тому точилися такі розмови, і не всі одностайно схвалювали вимогу обов'язкового щеплення для тих дітей, які відвідують дитячі садки і ходять до школи. Що це таке? І як ви це поясните, наскільки це необхідно робити? Ну, це обов'язково потрібно робити. На сьогоднішній день є багато чинних документів, які свідчать про те, що обов'язково дитина повинна в організований колектив мати всі щеплення. І в першу чергу це є закон України про захист населення від інфекційних хвороб. Нещодавно було оприлюднено в інтернеті рішення Верховного суду, де мама поскаржилася на директора, що не хоче, що це порушення, що це було порушення, да, вона поскаржилася. Ну і звичайно, Верховний суд її позов не задовольнив, було в пользу директора, що дійсно, тому що вона перевищила свої права напроти інших батьків, ну, тобто суспільства. І якщо мама хоче відмовитися, будь ласка, це ніхто не забороняє, але тоді їй треба переводити дитину на індивідуальне навчання, чи наймати лікаря, якщо є така можливість. А в школу вона обов'язково має їй проходити щеплення. На тому ж таки сайті Міністерства охорони здоров'я України є така інформація, що певна категорія дітей, деяким дітям є протипоказання для щеплення, для імунізації. І якраз те, що буде, ну, скажімо так, колективний вже імунітет, інші діти, яким це можна, будуть щеплені, тим самим і будуть захищені діти, яким за станом здоров'я вони не можуть бути щепленими. Недавно головний санітарний лікар України Віктор Ляшко повідомив, що будуть проводитися, запроваджено у 2022 році ще одне щеплення. Пневмококу. Так, і його почнуть у перші два щеплення у перший рік життя. І третє – другий рік життя. Ну, це тільки з 2022 року. З січня по квітень минулого року і цього року були випадки захворювання на інфекційні хвороби. Чи можна стверджувати, що захворіли саме ті діти, які не були щеплені, чи люди дорослі? І хто займається дослідженням цього зв'язку?
інфекційною захворюваністю займається лабораторний центр Міністерства охорони здоров'я. Тому вся інформація є в них, вони проводять розслідування, вони обов'язково це висвітлюють на своєму сайті, тому що наш центр громадського здоров'я, він просто тільки проводить моніторинг. А всією інфекційною захворюваністю займається лабораторний центр. Тому ми дійсно бачили, що є там один-два випадки, це є спорадична захворюваність, це показує тим, що в нас імунітет є, тому що спалахів немає, а якщо якісь є поодинокі випадки, то це не є так страшно. І, звичайно, можна говорити, що ці люди були, можливо, чи дитина, чи дорослий був нещеплений, звичайно, ми можемо про це говорити, ну, але я ще раз кажу, якщо немає спалаху, значить, в нас є імунітет.